з листування на сайті знайомств. Привіт, крихітко, я щодня качаю свій прес, і тепер у мене на животі видно кубики. Може, зустрінемося? В мене вже є хлопець. Цікаво, а він що качає? Він нафту. В аптеці. Мені, будь ласка, 20 пачок презервативів. Пакет давати? Ні, не варто, вона в мене не страшна. Чоловік у маршрутці наступає жінці на ногу і тут же каже: «Перепрошую, прийміть мої глибокі вибачення». Цікаво, і наскільки вони глибокі? Петрович приходить уранці на роботу, а в нього під оком синець. Ну, колеги запитують, звідки? Петрович відповідає: «Дружина в кишені знайшла презервативи, а ми з нею ними не користуємося». Минає тиждень. Петрович приходить на роботу із синцем уже під іншим оком. Ну, колеги знову цікавляться, звідки. Петрович такий: «Та дружина знову презервативи у кишені знайшла». «І що? Ну що-що? Одного не дорахувалася». На прийомі у лікаря жінка скаржиться: «Лікарю, скажіть, чому всі чоловіки вважають мене німфоманкою?» «Ну, голубанько, так відразу важко сказати. Потрібно, щоб ви здали всі аналізи, пройшли обстеження і ще члена мого відпустили, а то мені писати так незручно». А ви знали, що 80% жінок під час оргазму дуже голосно кричать не від задоволення, а для того, щоб їх почув колишній? У барі чоловік підходить до жінки і запитує: «Скажіть, а як вас звати?» «Наталка». «Наталка, а що вам більше подобається, вино чи горілка?» «Мужчина, ви що, мене клеїте?» «Ну що ви, у мене і клею то нема». Якщо у жінки голова більше не болить, значить вона через когось цю голову втратила. Якщо ви косоокість називаєте добре розвиненим периферійним зором, то це і є справжня політкоректність. «Кума, а хто тобі такий синець під оком поставив?» «Чоловік». «Невже кулаком ударив?» «Та ні, членом». «Ого, не знала, що у кума таке хазяйство. Розповідай, як це сталося». «А що тут розповідати? Він же не своїм, а штучним».